Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Я дякую, що ви підписані на канал Яніна Соколова. Якщо ще ні, будь ласка, зробіть це просто зараз. Чергова моторошна від безсоння і напруження ніч у Києві. Орків чергове нас обстрілювали. Одна людина сьогодні загинула, але ми зберігаємо спокій і зберігаємо лють. Тим більше, що цього чудового для росіян ранку вона конвертувалася в зворотню реакцію по Москві. Поїхали. Сьогодні утром київський фашистський режим, який вскормил і привів к власті колективний Запад, совершив в отношении нашого государства террористический акт. Этот террористический акт они совершили после слов сенатора США о смерти русского населения, как можно большей смерти среди русского населения. Твари вонючие, вы что творите? Вы скоты! Отрывайте свои сраки из кабинетов, в которых вас посадили защищать эту страну! Вы являетесь Министерством обороны! Вы не сделали ни хера для того, чтобы наступать! Какого хуя вы допускаете прилета этих беспилотников в Москву? То, что они на Рублевку летят к вам домой! Да и хрен-то с ним, пускай ваши дома полыхают! Прям над нашим домом, братан! Прямо на меня летит! Сука! Сьогодні саме з такими емоціями прокинулися мешканці Москви та Підмосков'я. По російській столиці масово вдарили невідомі безпілотники. Смотри, вот, прямо над нашим домом, братан. Прямо над нашим домом. Прямо на мене летить, сука. Смотри, блядь. Смотри. Посмотри, брат. Ти видиш? Вот, Рома! Загалом Росію, друзі, атакували невідомі близько 25, а за деякими даними понад 30 дронів. Влучили дрони у два будинки, понад 10 дронів, за даними російських пабліків, збило у Підмосков'ї, мешканців евакуювали. У Міноборони Російської Федерації, як завжди, деякі труднощі із підрахунками. Там заявили, що атаку влаштували всього 8 БПЛА. При цьому зараз, друзі, у Москві глушать сигнали супутникової навігації. Блять, вот это я засняла. Ну, уже, сука, возле нашего дома прямо. Бля. Может, свалить надо отсюда? Що за безпілотники вдарили по Москві? Це питання. Експерти на Росії стверджують, що це, цитую, безпілотники літакового типу з аеродинамічною схемою «Качка». Такі самі, які були задіяні при атаці на Краснодар 26 травня. Ух, такий взагалі сил їх. Страшний такий хлопок, ужасний. Ричащий такий. Ричащий такий. Дальність польоту таких безпілотників, друзі, від 400 до 1000 кілометрів. Вартість нібито можна оцінити в суму 30-200, цей проміжок, тисяч доларів кожного апарата. Радіоелектронні подавляючі дронів для таких апаратів загалом марні. Єдиний спосіб ефективної їм протидії – збивати. Где-то примерно в 5 с чем-то утра слышали громкий звук. Вот. Ну, значения не придали, дальше спать легли. Вот. И потом уже где-то в 6-10 начали в дверь стучать. Открываем, а там внутри пожарника стоят, говорят, надо выходить. Вот, пожар, ухватся, берите документы и выходите. Ну, взяли, вышли и все. А говорили что-то, когда можно вернуться, где время провести это? Ну, там школа находится, эвакуационный пункт, там и накормили. Мили нас бутербродами, вот, чаем напоили, все как надо сделали, и все. А вот сейчас просто сидим и ждем, когда пустят, а нас счет того, когда это все закончится, конкретно не сказали. Дісталися безпілотники і до елітної Рубльовки. Російські політологи вже занили, мовляв, так, агенти Служби безпеки України планували атакувати БПЛА резиденції Путіна, Мішустіна та Шойгу. Імовірно, дрони запустили з території найближчої до будівель офіційних осіб у районі Рублівського шосе.
За даними деяких телеграм-каналів, раші російські ППО збили лише 11 із 32 БПЛА. Що збивало, друзі, це все? От подивіться, такий руснявий панцир збивав безпілотники цього ранку. І всім русським, ребят, молодці, виставляйте побольше відео, ну, щоб не тільки панцирі, всі установки були видні. Підходіть, будь ласка, щоб лица тих, хто там працює, якщо є хтось рядом, були видні. І желательно, коли збрасуєте це в телеграм-канал, геолокацію, ну, щоб нам удобніше було. Спасибо. Ну, друзі, я вам нагадаю, що буквально вчора голова Головного управління розвідки Кирило Буданов анонсував відповідь за ракетні атаки, які росіяни здійснюють всі ці 9 років, всі ці півтора роки повномасштабно, і останній тиждень щоночі і протягом дня вчора це було по Києву. Буданов сказав, що ті, хто намагався таким чином залякати українців, вже незабаром про це пошкодують. Всі ті, хто в Російській Федерації до сих пір вірили, вірять і, можливо, мріють про те, що зможуть запугати Україну, я хочу вас трошки засмутити. Це не так. Всі як знаходились, так і знаходяться на своїх робочих місцях і продовжують виконувати свою роботу. Ну а всі ті, хто намагався нас залякати, мріючи, що це принесе якийсь ефект, ви дуже скоро про це пошкодуєте. Наша відповідь не забариться. Чекайте, скоро всі все побачать. Що, друзі, приємно? Приємно, що нарешті окупантам страшно. Але якщо заглибитися взагалі весь цей маразм, то від собі вони зараз кричать там «За що? Вот хахли проклятий, як вони посмели? Да вообще ужас какой на нашу територію!» Але відкрутимо час назад. Вони хотіли нас знищити за те, що ми через нібито вступ в НАТО погрожували їм. А зараз, коли ми почали захищатися, коли ми почали відповідати, вони закричали, блін, так як вони можуть вообще? Тобто ви не сподівалися, що ми це будемо робити, тоді чому ви на нас напали? Ну, коротше, сюр. Але, повторюся, приємно, що їм страшно не тільки в Москві, але і на елітних околицях вже присутня тривога. Тобто тепер вже не Білгородська і Курська область, а тепер і столиця. І це не жарти. Я думаю, що надалі відповідь буде симетрична. Чому це важливо? Тому що таким чином всередині Росії буде назрівати тривожне невдоволення, і, можливо, так станеться, що сліди відкрутки у цього механізму в залишках мізків російської еліти відкрутяться і зупиняться на позначці Кремль. А взагалі кожен з них не має почувати себе тепер у безпеці. Звісно, шкода, що удари по Москві не в такому варіанті, як по Києву, але це ще ми серйозно нічого не починали. Я нагадаю, друзі, сьогодні Київ, українська столиця, пережив 19-ту атаку за травень місяць, ще раз 19-ту, але віримо, що це тільки початок з боку нашої помсти, але ми встоїмо. І незабаром помста буде ще більш масштабною. Пам'ятаєте, як в тій пісні? Moscow never sleep. Що ж, друзі, щодо атаки на Київ, ми в телеграм-каналі Соколова, в принципі, писали. Будь ласка, підпишіться, якщо ще не підписані. Там все свіже, і атаки, і про наслідки, і аби тримали ви руку на пульсі подій. Русня запустила 31 безпілотник «Шахет» по Києву. Українські військові знищили 29 із 31-го. Майже всі безпілотники збиті на підступах до столиці і в небі над Києвом. Але, друзі, не обійшлося без жертв і руйнувань. Внаслідок падіння уламків пошкоджено багатоповерхівку. Це сталося в Голосіївському районі столиці. Одна людина загинула, це дівчина 30 років. 13 осіб отримали поранення. В Києві поранено 9 осіб, по Київській області 4. Також пошкоджено 16 об'єктів. Це цивільні авто, споруди і житлові будинки. Як ми взагалі вижили там?
Ви спитаєте, Яніна, чому так стається, що наше ППО при всій майстерності і досвіді за цей час не все збиває? Ви маєте розуміти, що до шахедів, що траєкторія їхнього шляху через те, що росіяни вибрали нову тактику, міняється. Ну, тобто, умовно, наші бачать шахет, який летить там в бік Київської області. Потім шахет розвертається керуючим механізмом з території Російської Федерації і летить, наприклад, там на Хмельницький, як це було днями. І таким чином підготовка наша до збиття, вона порушується тим, що дрон фактично міняє напрямки. Ну, це складно, але наші все одно відмінно працюють, погодьтеся. На тлі посилення російських атак по Києву в США знову заговорили про передачу дальнобійних балістичних ракет «Атакмс». Американський президент Джозеф Байден сказав, що це питання розглядається, і посилення ударів по Києву, за його словами, не була несподіванка. Ось чому США має продовжувати давати Україні все, що потрібно. Ось такі, друзі, пироги на даний момент. Я вас дуже прошу, щоб ви зберігали спокій. Зараз це як сектантка вас налаштую. Щоб ви зберігали настрій, допомагали ЗСУ і всю лють конвертували в ефективність роботи кожному на своєму місці. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, чи правильно те, що Україна буде атакувати Росію у вигляді безпілотників або ракет в майбутньому, якщо наша влада оголосить про таку стратегію, як ви до цього ставитеся. Чому питаю? Тому що чимало з вас в коментарях пише мені, слухайте, ну ми не маємо атакувати їх, ми ж декларуємо, що ми захищаємось. Але хочете знати мою суб'єктивну думку? Я вважаю, що час настав. Ця нація розуміє тільки позицію сили, я про росіян, і тому ми маємо свої зуби показати не тільки в захисті і в відбиття їх на нашій території, але й на їхній. Хай відчують. Я дякую вам за підписку на мій канал, дякую вам за підтримку всієї нашої команди. Ми працюємо для вас, аби ви знали правду. До зустрічі завтра. Слава ЗСУ!